Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо стало, неначе Бога. Уже прокляка і допаю, а я собі у бур'яні моюся Бога і не знаю, чого маленькому мені так приясно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло, недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, та рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Дивлюся я на хати, нема у мене хати. Дивлюся на ягнята, не мої ягнята. І гливлі сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко біля мене, полоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Та все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.